Всім привіт, з вами Ром 307. І ми продовжуємо грати в снайпер зомбіс. Я тут не хочу, що я відав гру і довелось проходити все спочатку. Але я дійшов в основних місіях до 21 рівня, де ми закінчили на минулому рівні. І мусорщику, ні, на спецопераціях пішов так також тільки один рівень, як минулого разу. Так, зараз пройдемо щоденну місію, потім приступимо до основних місій. Так, жарти. Я взяв нове оружие СВД і спитаю його на зомбіс. Жарти. Это по зомби. На обратном пути наши сборщики попали в ловушку зомби. Убей их всех, чтобы спасти наших товарищей. Началь. Так що думаю. Так, хтось подивиться відео, що отримав спадне золото, але ми відмовимося, так, і перейдемо в спецоперації. Яка у нас спецоперація? Задихаючися. Рад. Чоловік потеряв все, поки питався знайти і попасти в безпечний район. Навіть його спутник умер і був приручен. Помоги йому ізбавитися від опасності. Іграти. Пошли. Наступно. Так, продолжите. Приходим на основную миссию. Ставьте свой отзыв. Оценка. За помогу помочь игру. Для вас, как бы, оценили игру. Так, и позднейшую оценим. Так. Ага.
основна місія. Перейдемо до основних місій. Трудне є рішення. Глобаль... Ох, появилась щось. Глобальна вспышка. Просто подождите. Ого. Миссия обновить через 35. Восток США. Без ранка. И секретные Чурны, Средней Азии. Ну. Шпачка США. Да что у нас шпачка? Защитить ворота, защитить ворота. Защитить ворота. Восток США, давайте пойдем. Так. Защищай наших сборщиков. Давайте попробуем. Щось не відкрилося. Так, це ще наш зошка. Готували ще наш зошка, не треба. І грати. Зомби грузовики на обратном пути двум грузовикам прийшлось їхати через одну зомбі. Защити грузовики від зомбі. Початок. Так, такі грузовики. Закрыты, так, на H2X. Наступный. Сам не разблокован. 850 его. Так, дальше, что там? Восток США. Все на сборщиках. Так. Давайте. Так.
На обратном пути двум языкам пришлось ехать через одну зомби, защитив языки от зомби. Так, ты языка. Дальше, ну отлично. Доступный. Так, что с меня требовало? Входим. Защитить ворота. Так, давайте будем. Так, ворота. Уничтожить всех зомби. Зомби привлекать типовая энергия из вашего района. Они движутся нашим воротам. Устрани их всех сейчас же, или ворота будут разрушены. Так. Уже переводит.
Треба було почекати, поки цей гадок не буде. І стріляти в тих. Простіше за них. Тільки зможна тільки ж постійно не перетрацяти. А що ж таке? Та ну, не може бути. Так. Я в пані. В пані кулю вилетіла. І вбила зомбі. Так. Я лише так лічного. Добре, наступ. Так, знову щось. 1300. Забираю. А, купити преміум. Профіт, то отримаємо 75 золота і ще плюс 670 доларів. Ясно, тоді виходимо і далі продовжуємо ще 22 ворота захистити, так. Грати. Ще ворота. Зомбі привлекають типова енергія з вашого району. Вони движуться к вашим воротам, устраняє їх всіх. Свіча же ілі ворота будуть розрушені. Почати. Так. Щось стріляти. Чи не бачу, де вони. Так. Ой, підходь ближче, підходь, підходь, підходь. Ні, ще ближче. Так, підходь. Так, і... Одні хедшоти пиши. Так, ай-яй-яй. Ні, все. Ану, так. Ай. Так.
ще нічого. А, стой. Так, наступний. Сотні ворота захищає. Шати. Кожен гони підписується, що там новий регіон. Почитай. Зомбі прикривають типової землі за шарину, вони біжуть к вашим воротам, то не всіх цей час, і ворота будуть розрушені. Так, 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 так. Бачу їх. Так. Так, так. Того не буду розбивати, бо хай. Іди туди будеш. Ні. Так, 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 поворіть тепер. Ей, що таке? Вторгли? Не треба було доволі підпускати. Так, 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 трубу розбив таким. Слишком не хватит. Так.
Пришел. Подхват, подхват. Так, свет, свет, подхват. Вот. За этого раза мы пройдем. Наступно. Пышка в номер плюс. Чем плюс? Стоп. Так, вид. А сейчас зайдем. Так, закрыть. Ага, в регионе 2, в регионе 4. Ага, треба в регионе разблокировать. Пускай в регионах треба. Треба проходити спецоперації. Поки що прийдемо до основних місій, так? Я грати. Кінтайник. Тут нещодня заражений. На нашій базі ти получаєш сообщення, що определенний чоловік заражен вірусом зомбі. Постарайся убить цель, прежде чем она сможет причинить вред всем вокруг. Так, вот три из них. Это доступно. Основная миссия. Так, давайте покрашим зброю. Оружейный магазин. Улучшить зброю. Обойму. Так. Патроны закупа. Так, патроны. Еще.
щоб прицел хотів покращити. Поки гроші у нас є. Убоїм. Так. Це, напевно, все. Та чи ні, все покажу. Давайте ще раз щось покажу. Що таке обойма? Ага, у нас ще 4 хвилини покажуть. Золото можна зробити. Ой, 4 хвилини чекати, я не хочу. Ну, тоді давайте. Поки нас покращується обоє, ми будемо проходити. А, так, це що так? Так, мусишек. Треба там так захищати вхід будемо. Давай. Будем гроші заробляти. Що там ще довго так? Ось до 4-го рівня. Після 4-го рівня вже треба час де на покращення. Не хочеться просто золото. Та й чекати нема що. Шкода, шкода. Мені гра сподобалася, але якщо доведеться чекати, то я її, певно, більше грати не буду. І це був, напевно, останній випуск по ній. Так, можливо, ще раз зіграю. Може, зароблю гроші за кадром. Поставлю на покращення і тоді будемо проходити. Не знаю, що подумаю. А поки що всім дякую за увагу і до зустрічі. Побачимось в наступних відео.